Верхній шар асфальтобетонного покриття зняли на ділянці від світлофору на повороті на вулицю Коритнянську аж до кладовища. Підготовчі роботи до капітального ремонту вулиці Гагаріна в Ужгороді стартували. Поганому. Великі ями були, помалі машини їхали. Звичайно, треба ремонувати. Ну, тут такі ями, що чути, як трясуться вікна, двері і все. Дуже треба ремонтувати. Я не пам'ятаю, років 20 точно її не ремонтували. Залатають ями і все. Ремонтувати по-любому треба, але спочатку, я думаю, треба було в міській раді подумати насчет того, щоб зробити каналізацію нарешті в Дравцях, а потім робити дорогу, а не як в нас роблять все чи наоборот. Спочатку зроблять дорогу, а потім почнуть робити каналізацію і буде опять тут бардак. А жителі будуть страдати, хто тут їздить. З роботою застали працівників водоканалу, які на узбіччі дороги ліквідували прорив. Тут була утечка, ми засипаємо, вже плануємо. А тут ґрунт не просідав. Капітально відновлюватимуть вулицю Гагаріна у кілька етапів. Цього року заплановано заасфальтувати відрізок понад 1,5 кілометри. В'їзд між Стужу – це центральна дорога, яка протягом 10 років, на якій не проводився капітальний ремонт протягом 10 років. І ми його переконали, щоб включили у перелік об'єктів, які будуть фінансуватися з коштів фонду регіонального розвитку, включили об'єкт вулиця Гагаріна. На цей відрізок передбачено 6 мільйонів гривень з державного бюджету та 2 мільйони 200 тисяч з міського. Даний проект він розрахований на 2019-2020 рік. Це перехідний етап, це перше. Друге, при максимальній сприянні погодних умов роботи будуться проводити до останнього дня. Значить, дуже прикро, що вже на стадії тендерних процедур були такі недобросовісні учасники процесу, які десь блокували цей процес. Ну, я думаю, що департамент міського господарства провів хорошу роботу і докладемо всі зусилля і по басейну, і по вулиці, щоб ми ці кошти державної субвенції усвоїли до кінця року. Після тендерних процедур договір на підрядні роботи підписали з компанією «Технобудцентр». Не спочатку вулиці, а з в'їзної частини, в зв'язку з тим, що самі складні роботи, якраз на сьогоднішній день, вони є в цьому напрямку. На сьогоднішній день роботи будуть виконуватись два етапи. Перший етап – це те, що на даний момент проходить, це фрезерування верхнього слою асфальтобетонного покриття. І другий етап – це йде повністю заміна часткового бетонного прибордюрного каменю на бетонний прибордюрний камінь і відповідно ливневоприймальної системи. Товщина шару на даному участку, який зараз є в роботі, 10 сантиметрів. Загалом за два роки планують капітально відновити майже 3 кілометри дорожнього полотна на вулиці Гагаріна. Загальна вартість проекту – 36 мільйонів 900 тисяч гривень. 22, значить, там залишиться 14 і 9. Ми ці кошти передбачимо при плануванні бюджету на 2020 рік з міського бюджету. Ми надіємося, що ми ці кошти освоїмо по вулиці Гагаріна. Якщо якась частина не зможемо освоїти, в зв'язку з, було сказано, з погіршенням погодних умов, будемо звертатися до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, щоб пролонгували нам ці кошти. Думаю, що реакція буде позитивна, тому що є порозуміння. До 10 років гарантійний термін експлуатації дороги дає фірма-підрядник на виконання роботи з капітального ремонту вулиці Гагаріна.